Школа у селі Балаклея на Черкащині вже третій рік зустрічатиме учнів дірками у даху. Торік на ремонт покрівлі вже виділили гроші, але роботи досі не почалися. Чому, з'ясовував Станіслав Кухарчук. До першого дзвоника ще кілька днів, а майбутні школярі вже на репетицію урочистої лінійки. Загалом у Балаклеї три школи, утім Оксана Гузенко твердо вирішила віддавати свою малечу саме сюди. Тут дітки поступають у вищі навчальні заклади після закінчення цієї школи. Вона в центрі, вона велика. У цій спеціалізованій школі навчається понад 200 учнів, зокрема, із сусідніх сіл. Нещодавно вона увійшла у перелік інноваційних. Щоправда, зовні школа аж ніяк не дотягує до цього рівня. Вчителям та батькам самотужки доводиться боротися із дірявим дахом. Що не дощ, то потоп. Відрами вже не встигаємо їх підставляти, а тут таки, дивлюсь, пішли руйнації, що навіть воно вже оголилася, навіть арматура. Стеля від вологи тріщить в актовій залі та деяких кабінетах. Дах почав протікати через 6 років після капітального ремонту, каже завгосп. Спочатку було частково, тому що воно тільки в декількох місцях. На слідуючий рік руйнації збільшилися із-за погодних умов. Жінка розповідає, куди тільки не зверталися із проханням відремонтувати покрівлю, торік гроші таки виділили – 800 тисяч. За ремонт взявся один підрядник. Матеріали частково завіз, а робіт не виконав. Лишився цей склад дерев'яного брусу. Брус, він знаходиться під низом, лежить там 150 на 150, там великий брус. Це брус, який буде основою. Нам сказали, що на протязі декількох тижнів будуть вже робити, але ж проходить не декілька місяців, вже 4-5 місяців пройшло з того часу. У Смілянському райвідділі освіти кажуть, підрядник відмовився через брак грошей. Мовляв, ціни на матеріали за рік зросли і фірмі стало невигідно. Та керівник райвідділу заспокоює, наразі ведуть перемовини ще з однією будівельною організацією. Вони дивилися, у нас були на даху, там дивилися наші можливості, що вони можуть зробити. Вони повинні приїхати подивитися проєктну документацію. Якщо підрядники погодяться, затвердження документів та підписання договорів може затягнутися на місяці. Тож зустрічати і це 1 вересня учням знову доведеться під дірявим дахом. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область.